російським громадянам, які біжуть від мобілізації або покидають Росію, зараз дуже важко. В Туреччині всім тотально відмовляють в наданні виду на проживання, дозволу на проживання. Тут таке є. І це, можливо, і не має тішити нас, або Україну, або Західний світ. Подейкують, що після візиту Медведєва саме до Туреччини стали відмовляти в цьому. Тобто Росія теж не воліє, щоб її громадяни дуже сильно осідали Туреччину, покидали Туреччину. Тому багато хто на роздоріжжі, а багато хто вже просто ми поміщаємо по Стамбулу зараз. Живуть тут нелегально, а в принципі, поки якогось такого поліцейського терору до них немає. Тобто люди живуть нелегально, і коли вони виїжджають, вони коли знаходять можливість кудись поїхати з Туреччини, вони можуть заплатити тільки штраф за це. Тому поки вони сидять тут, але в дуже таких складних умовах, якщо, скажімо так, українцям до сьогодні дають дуже легко вид на проживання, більш того, українців не штрафують навіть за те, якщо вони більше 90 днів перебувають на території Туреччини. Якщо вони не виїжджають, українців ніхто не чіпає. До росіян починаються перевірки і відмови в дозволах. А санкції зіграли в цьому роль, на вашу думку? А ні, Туреччина веде свою гру. Єдине, що ми звертаємо на дві речі увагу. По-перше, все ж таки, влітку Туреччина заборонила систему МІР. Це система платежів, да, використовувати тут. І якщо перші місяці повномасштабної війни Росії проти України ще росіяни і мешканці України з окупованих територій, які користуються російською платіжною системою МІР, могли свої гроші знімати тут, це закрилося. І от останні 2-3 тижні йдеться мова, але турецькі медіа теж посилаються більше на росіян. Я іншої інформації від турецької влади офіційно не чув. Почали забороняти реекспорт з території і імпорт з території Туреччини. Як це робилося? Все, що було заборонено в торгівлі між Росією і Європою, робилося хаби в Туреччині, і в принципі спочатку ці товари доставлялися сюди, потім потрапляли на територію Російської Федерації. Те саме було в зворотньому напрямку, але от цю річ то Туреччина теж почала закривати. Офіційно вона не приєднується до санкцій, але я думаю, звертаю увагу на вимоги своїх партнерів в Європі і Сполучених Штатах.